У США взяли під варту першого підозрюваного у справі про втручання Росії у президентські вибори у Сполучених Штатах 2016 року. Федеральний суд у Вашингтоні засудив адвоката Алекса Вандерзвана до 30 днів в'язниці та штрафу 20 тисяч доларів. Йому загрожувало до 5 років ув'язнення, але Вандерзван пішов на угоду зі слідством. Його засудили у рамках розслідування спецпрокурора Роберта Мюллера. Вандерзван – громадянин Нідерландів, адвокат британської юридичної фірми, зять російського олігарха Германа Хана. У лютому він визнав, що брехав ФБР про контакти з Ріком Гейтсом, який був партнером Пола Манафорта, очільника виборчого штабу президента США. Обидва – і Гейтс, і Манафорт – також фігуранти справи про втручання Росії в американські вибори. Раніше вони співпрацювали з Віктором Януковичем.